ми довго думали про те, як розказати про театр «Ляльок» і сказати про те, що це не тільки сцена і фойє з великим дзеркалом. І у нас буде приблизно 9 різних точок. Вони будуть на стриху, в підвалі. У Львівському театрі «Ляльок» готуються до екскурсій у своє закулісся. Найперше поведуть глядачів у склади, де зберігають ляльки і декорації. Це виглядає приблизно так, як справді склад, де висять дуже якісь дивні речі, дерев'яшки і так далі. І коли ви бачите їх на сцені, то абсолютно не ідентифікуєте це як якийсь дерев'яшко, тому що це виконує роль теремка або якогось навіть персонажа. Бутафорію і ляльок тримають у скринях. От, наприклад, існує отакі ящички, в яких живе лялечка. І отут вона собі жива, а тут, коли вона потрібна, її просто дістають і використовують. Потрапити на такі екскурсії можна буде безкоштовно від середини до кінця березня з нагоди Дня театру. Треба лише купити квиток на виставу у вихідні. Але перед тим варто зареєструватися на сторінці театру у Фейсбуці. Публіці покажуть і особливі закапелки. У фойє стелю прикрашає вітраж, а на екскурсії потрапимо на горище, аби побачити той же ж вітраж з іншого боку. Раніше там не було нічого зверху. Було теж скло, і світло потрапляло наскрізь і освічувало всередину театру. Покажуть і внутрішній театральний дворик, але найголовніше – глядачі вперше потраплять за лаштунки сцени і на майстер-класи. Кожен, хто купить квиток на виставу, буде мати змогу такої бонусної акції піти безкоштовно на майстер-клас з нашими акторами, аби навчитися працювати з лялькою, або піти на майстер-клас з нашими художниками, які навчать елементарну лялечку робити власноруч. Також у березні до Шевченківських днів у театрі «Ляльок» відновили дві вистави – «Садок Вишневий» і «Тарас» про долю письменника у режисурі Сергія Брижаня. Цієї вистави не грали вже 4 роки і тепер вирішили її повернути. Якщо розумні батьки хочуть розказати про долю Шевченка, то запрошуємо на Тараса, тому що хто він, звідки прийшов і що йому вдалося. Якщо хочете розмальовку, кольорову акварельку на тему Шевченкових творів, запрошуємо на садок. Про дорослі речі з дітьми треба говорити, переконані у цьому театрі. По-серйозному, як з дорослою людиною. Бо теперішні діти, вони навіть ще розумніші, ніж були ми в їх віці. Що сюсюкати з ними – це не наша справа. Стараємося говорити так, як душа говорить, так, як людина говорить. Вистава «Садок Вишневий» уже цієї суботи, а «Тарас» – у неділю. Марічка Крижинівська, Володимир Квятковський, Західнет новини.